Михайло – представник логістичної компанії, яку нещодавно ошукали злочинці. Ми замовили перевезення, однак було виявлено, що те, що під час доставки ми віддали вантаж шахраям, які взагалі в Україну не приїхали і зникли з цим вантажем. Було розпочато кримінальне провадження і з'ясувалося, що дане свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу є підробним. Після перевірки документів виявилось, що вантаж мали намір перевозити легківкою. Тож компанія зазнала збитків розміром понад 140 тисяч доларів, оскільки вантаж так і не дійшов до адресата. За цим свідоцтвом про реєстрацію транспортного засобу зареєстрований геть інший транспортний засіб. Це легковий автомобіль марки ВАЗ іншої категорії, який взагалі не може перевозити вантажі. Для того, аби не потрапити в таку злочинну схему, в сервісному центрі МВС презентували нову послугу. Відтепер можна перевірити свідоцтво про реєстрацію авто онлайн. Це відкритий сервіс, не потрібно проходити ніяку автентифікацію, ідентифікацію особи, заходити на наш веб-ресурс головного сервісного центру, переходити у відповідний розділ, де цей сервіс є, забуваєте інформацію щодо свідоцтва і можете перевірити всю наявну інформацію, яка є в базі даних. Новий сервіс безкоштовний та доступний для усіх власників транспортних засобів. Тож автомобіль перевірити вирішив і я. На сайті головного сервісного центру вношу код, який зазначений на посвідченні. Він складається з літер та цифр, після чого натискаю «Перевірити». Буквально 20 секунд і вся інформація про мій автомобіль вже на екрані. Сервіс надає доступ до інформації, починаючи від 2013 року. Оновлювати базу планують щомісяця. Даних щодо автомобілів із іноземною реєстрацією вона не міститиме.